велика сцена. Напередодні Міжнародного дня театру актори все одно репетирують. «Біла ворона», рок-опера – це перший досвід в історії нашої трупи. Режисерка Анжеліка Добрунова. У ролях майже півсотні акторів. Один із них – Андрій Луценко. Грає вже понад чверть століття. Актори – це особливі люди, цікаві, тому що у них дуже тонка така грань відчуття, дуже такі тонкі струни сприйняття світу, сприйняття людей. Вразливі, дуже добрі. От вони живуть так, вони вірять, що все кругом прекрасно. Народна артистка України Світлана Очинашенко, Ганна Фоменко, Олександр Арутюнян та Ганна Архіпова, Анатолій Шевченко, Валерій Сарбей, Сергій Мусієнко, Наталя Трощенкова та Наталя Метлякова, Сергій Забогонський, Артур Войцеховський, Віра Шевцова, Ганна Немаєр. Всі талановиті та наполегливі. А ще в театрі працюють три жінки-режисерки. Людмила Колосович, Євдокія Тихонова та Анжеліка Добрунова – творчі та завзяті. Якщо ми будемо пам'ятати і слідувати традиціям театру, які б нові горизонти ми не відкривали, ми повинні пам'ятати, що театр завжди стоїть, во всій епохі його розвитку, стоїть на гуманістичних позиціях, коли должно побеждать добро, любовь и преданность своему делу. Під час вибору репертуару значну увагу приділяють саме класиці. Генеральний директор Володимир Кожевніков розповідає, до 30-річчя незалежності України готують виставу, яка має вразити. Це Маруся Чурай Ліни Костенка. В спектаклі буде зайнята майже вся трупа. Сподіваюсь, що в нас це вийде. Ми все будемо робити для того, щоб це було дуже дійсно ярке дійство, яке дасть змогу замислитись деяким людям. Володимир Кожевніков додає, драматургія – це велика праця, а найбільша вдячність – аплодисменти. Цієї суботи у Всесвітній день театру маріупольська трупа запрошує всіх на перегляд вистави «Кохання у стилі бароко». Буде цікаво! Карина Анциферова, Владислав Борисов, інформаційна програма «Дзеркало».